Як можна швидко заробити гроші? Можна багато попрацювати, можна зіграти в лотерею, а можна отримати медичну страховку. Спосіб досить незвичний, але, як показують життєві приклади, досить ефективний. ДТП, нещасні випадки, навіть самогубства та вбивства. Все це заради страхових грошей. Нещодавно житель Угорщини кинувся під потяг заради отримання страховки майже 3 мільйона євро. Потяг переїхав йому ноги. Перед дивним і страшним вчинком чоловік уклав 14 договорів із різними страховими компаніями. Дружина чоловіка захотіла компенсації, але розслідування довело, що чоловік кинувся під поїзд навмисно. Засуджений до 2 років умовно. Людина, яка стала жертвою, звинувачена у зловживанні підробленим приватним документом. Страхових виплат він, звісно, не отримає. 22-річній словенці Юлії Атлисич пощастило трохи більше. Вона відрізала собі руку циркулярною пилкою заради 1 мільйона євро. Як виявилось, слідство перед травмою Атлисич оформила 5 страховок. Зловили на брехні завдяки хлопцю, який за кілька днів перед інцидентом шукав в інтернеті протези. Суд відправив Юлію Атлисич до в'язниці на 2 роки, а її хлопця – на 3. Єдине, чим пощастило аферистці, лікарі знайшли руку Юлії та встигли пришити назад. У Польщі українець інсценував свою смерть. Мати українця намагалася отримати 7 мільйонів компенсації, а її син тим часом мандрував світом. Українця викрили та затримали польські правоохоронці. Білорус спалив свій автомобіль в останній день дії страхового полісу. Власник Мазераті інсценував ДТП із загорянням, щоб заволодіти грошима страхової компанії на суму 65 тисяч доларів. Чоловіка звинуватили у шахрайстві в особливо великому розмірі. Адвокат із юридичної династії у Південній Кароліні Алекс Мердо організував замах на самого себе, щоб його старший син отримав страховку у розмірі 10 мільйонів доларів. Мердо отримав поранення в голову, але вижив. З'ясувалося, що він попросив свого знайомого вистрілити. У результаті знайомого адвоката звинуватили у кількох злочинах, у тому числі у пособництві самогубству та змові з метою шахрайства. А от російські шахраї дійшли до абсурду. Вони застрахували муляжі будинків на 68 мільйонів рублів. Через кілька місяців сараї без вікон, дверей та комунікацій згоріли, а клієнти подали до страхової заяви про компенсацію збитків. У ході перевірки фахівці з'ясували, що це були не маєтки, а муляжі будівель, та порушили кримінальну справу. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше, розповідаємо чесно, не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.